Снігове королівство звели в китайському Харбіні. Там розпочався щорічний зимовий фестиваль. Хто розважає відвідувачів і як майстри перетворюють лід на касткові скульптури – про це в наступному сюжеті. Ось такі провідники в зимову країну зустрічають відвідувачі фестивалю у Харбіні. Пінгвінчики такі милі й м'якенькі, та коли я вистромила пальчика з рукавички, вони намагалися мене вщипнути. Нині на термометрі мінус 10 – найсприятливіші умови для мешканців Антарктики. Хоча почасти температура тут опускається і до 35 нижче нуля. Харбін – одне з найхолодніших міст у Китаї і ідеальне місце для крижаних скульптур. Позмагатися у вправності сюди приїхали майстри з усього світу. Загалом – 30 команд. Для них заздалегідь заготовили тисячі крижаних блоків з річки, що протікає поруч. Я займаюся льодовими скульптурами понад 20 років і весь цей час прагнув потрапити до Харбіна. Нині ця мрія втілилася в реальність. Тут дещо прохолодно, але для різьби по кризі – саме те, що треба. Хоча споруди виходять монументальні, робота у різьбярів – ювелірна. Вода як цемент для крижаних цеглинок. Якщо треба, можна збільшити розміри льодового блоку. Тільки важливо використовувати дуже холодну рідину, бо тепла не скріплює лід. Бачите, як міцно тримається, зрушити не можна. На час проведення фестивалю тут виростає ціле льодове королівство. Щоб звести десятки казкових палаців і храмів, знадобилося 15 днів і 220 тисяч кубометрів снігу і криги. Перше зимове свято в Харбіні провели ще 1963-го. Потім була кількарічна перерва через китайську культурну революцію. Нинішній фестиваль – 36-й. Окрім того, аби милуватися казковими скульптурами, тут можна кататися на ковзанах і санчатах, грати в хокей і футбол на льоду. Для шанувальників екстриму влаштовують запливи в крижаній воді. А для закоханих в зиму і один в одного організовують масові весілля. Триватиме фестиваль до кінця лютого. Аліса Орлова, Анна Філь, подробиці телеканал Інтер.